Олександр Дєвочкін уже звик, що пересувається рідним енергодаром з рулеткою у руках. Десь в районі 13-14 сантиметрів яма. Він не майстер з будівництва автошляхів і недорожній інспектор, а як сам про себе каже, небайдужий мешканець міста. Уже не перший рік Олександр помічає, що після ремонту доріг буквально за лічені місяці ями з'являються знову. Тож запідозрив мерію у розкраданні бюджетних коштів. Це дійсно найкращий спосіб. Це найкращий спосіб заробити. Адже зробивши неякісний ремонт у цьому році, на наступний з'являються ті ж самі ями. І у влади з'являється привід знову витягнути гроші з бюджету. Витягнути ці гроші з бюджету. Олександр вирішив діяти, ознайомився з технічними правилами ремонту доріг і почав перевіряти, як працюють ремонтники. Виявилося багато порушень. Замість прописаних у договорі 7 сантиметрів зрізають 3, а то й взагалі лише 1 сантиметр асфальту. 3,5, 4, отак. Це не відповідає нормативу. Кладуть холодну суміш. 93, давай там. 106, 108. 150 должно бути. У ремонтників не було навіть заявленої в акті виконання робіт техніки. Чому міська влада наймає тих, хто виконує роботу недобросовісно, не дотримується елементарних правил ремонту автодоріг, не контролює їх? Ці запитання Олександр та інші активісти не раз ставили меру міста. Після того, як ми намагалися налагодити контакт з владою, з мерами та їхніми заступниками, вони зрозуміли, що це їм не на руку, і почали від нас відвертатися. І тепер вони кажуть, що через те, що ми, як мешканці міста, критикуємо підрядників за ті роботи, які вони виконують у місті, бо ми хочемо, щоб ці роботи відбувалися якісно, то через це, мовляв, не ремонтуються дороги, не ремонтуються дахи, бо підрядники не хочуть тепер за це братися. Не производяться, не хочуть к нам заходити хороші підрядчики. Як громадський активіст, Олександр увійшов до комісії з перевірки якості ремонту доріг. Завдяки його скаргам і контролю, з майже 2 мільйонів гривень, виділених на ремонт ям, вдалося зберегти майже половину. Ця перемога надихнула на нові вкриття. Олександр почав перевіряти інші державні закупівлі. Ця плитка стоїть 170 гривень. Ось ця плитка коштує 170 гривень, а купували її по 800 гривень. Ось і різниця в ціні. Різниця в ціні. Нині про всі свої викриття Олександр розповідає у Фейсбук. У його групи вже понад 3 тисячі підписників. Аби його критику сприймали серйозніше у владних кабінетах, вирішив створити громадську організацію. До громадського контролю входить 20 активних членів. Усі захоплені ентузіазмом Олександра. До нього всі знали про проблеми, але їх просто не помічали. Тобто закривали на це очі. І плюс до всього, Олександр не побоявся виходити в стрім і висвітлювати проблеми. І освіщати це все діло. Олександр політичних амбіцій не плекає. Він планує і надалі жити з власного автобізнесу, чесно сплачуючи податки. І хоче, аби ці кошти використовувалися за призначенням. У нас є мета – це розвиток громадянського суспільства, тобто взаємозв'язок між владою і мешканцями міста. Ось це і є кінцева ціль – щоб влада міста чула його мешканців, щоб дослухалися, що нам потрібно. Як ми це бачимо? Яка реалізація проєктів нас би цікавила? Тобто, щоб влада піклувалася про те, що нам треба. Бо наразі у нас відчуття, що про нас забули. А нас взагалі забули. Попри те, що в Енергодарі розміщена найбільша в Європі атомна електростанція – Запорізька, місто занепадає. Але Олександр з родиною переїжджати не збирається, а буде й далі боротися за благоустрій міста, бо вірить, що його можна зробити сучасним, привабливим і без корупції.